Екстремальні морози – не перешкода для тренування незламних. У силах спеціальних операцій нині гаряча пора. Саме в ці дні за температури мінус 20 армійці тренуються і у воді, і під водою. От, власне, так. У повній викладці спецпризначенці відпрацьовують ситуації, які можуть статися під час бойових виходів. Працюють поодинці, парами та у трьох. Одне з основних завдань – самостійно вибратися з крижаного провалля і потім не замерзнути в чистому полі далеко від укриття. Одночасно спецпризначенці до автоматизму відпрацьовують навички з тактичної медицини за екстремальних погодних умов. Саме під час таких лютих морозів, зі свого досвіду, розповідають бійці, на фронті значно активізовуються диверсанти, тож такі знання, переконані ССОвці, зайвими точно не будуть.